Здається, я щось знайшов. Та ти борзе. А ну, бик, розберися з ним. Ми хотіли новий будинок собі побудувати. У нас же 10 дітей. Я від дитини ніколи не відмовлюся. А якщо ти станеш мені на заваді, то я тебе вб'ю. Ах ти ж погань. Та як ти смієш так брехати? Звідки у вас прикраси убитою? А тепер ми підемо в цей смердючий інтернат! Та я тебе зараз приб'ю! Коли якийсь іноземець дав гроші і сказав, що почекає, поки лідочці виповниться 18 років. Я громадянин Америки. Я не буду розмовляти з українськими копами без мого адвоката. Вітаю! Я Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. 2007 рік. У гаражі власного будинку жорстоко вбито 45-річну Віру Мальцеву, заслуженого педагога України, власницю зразкового дитячого будинку сімейного типу «Рідний дім». Хто ж той кат, який наважився знову сиротити бідолашних дітей? Про патологічну жагу до грошей – шалене кохання та надлюдську жорстокість. Ця історія. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Вітаю, Віталію. Що тут у нас? Та в голові не вкладається. Це ж треба бути такою тварюкою, щоб вбити матір 10 дітей. А генерал наче казав, що в родині 9 дітей. Це прийомних. У неї ще є один рідний син. Ясно. Давай до справи. Коли смерть настала? Ну, судячи з температури тіла, приблизно 5 годин тому. Це десь о 13-й. Приблизно. А чим її вбили? Ну, предметом, схожим на стилет або заточку. Жінці було нанесено декілька колотих ран. Убивця правша? Так. Здається, я щось знайшов. Я повернувся після роботи додому, побачив, що гараж відкритий, а в машині Вірочка. Віктор Мальцев, 47 років, чоловік убитої Віри Мальцевої. У котрій це було? Десь о 7. Ким ви працюєте? Менеджер торгової фірми. Ми взуття продаємо. А куди вона збиралася їхати? У відділ опіки та піклування. Ми з Вірочкою хотіли ще одну дитину до себе забрати. Оленку. Їй 16 років. Батьків позбавили батьківських прав. Але вона така хороша дитина. Коли ви востаннє бачили дружину? Та ще зранку. Я знав, де вона буде цілий день, тому й не турбував Вірочку. Столярне шило. Схоже, ними вбили. Може, пальчики на ньому злочинець залишив? Сумніваюся. А що взагалі по відбиткам пальців? Ну, відбитки пальців в машині я всі познімав. Побачимо, що скаже
дактилоскопічна експертиза. Гаразд. Товаришу полковнику, тут ще є дещо. Ось подивіться, слід залишився, а каблучки немає. Годинника теж немає, а слід на руці залишився. Ось тут сережки були зірвані, подивіться, мочки вух розірвані. Ну, ось тут слід від ланцюжка, ну і гаманець сумки теж зник. Віталію, коли ти вже навчишся з головного починати? Пограбування може бути мотивом вбивства. Можливо, товаришу полковнику, але ключі в замку в машині є, а машину не викрадено, і гараж відкритий. То, може, вбився не вміє нею керувати. Ось машина його і не зацікавила. Дай мені це шило, і я покажу чоловікові вбитою. Але поверніть його, будь ласка. Це речодок. Спочатку для нас ця смерть, висловлюючись професійним терміном, видавалася пересічним убивством з метою заволодіння матеріальними цінностями. Кур Валерій Степанович, начальник УБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Ми дуже сподівалися, що судово-медична експертиза та опитування сусідів, а також усіх жителів цього дитячого будинку сімейного типу, дадуть позитивний результат. І ми, як кажуть, по гарячих слідах вийдемо на вбивцю. Але, на жаль, ми помилялися. Вам знайомий цей предмет? Наче так. У мене в гаражі таке було. Я по столярці все сам роблю своїми руками. А найстарший Дмитро і Костик допомагають мені. А як вбивця міг потрапити в гараж? Та ми його вдень ніколи не закриваємо. Віра навіть свою машину майже ніколи не закривала. Чому? Та не було кого боятися. Всі ж свої. А хто був вдома, коли сталося вбивство? Скоріш за все, що нікого. Старші в училищах повертаються тільки ввечері. Середні – Сашко, Марійка та Ларочка. У школі уроки у них о другій закінчуються. Марина – сестра Віри. Їх забирає. Але вона завжди приходить раніше. А молодші до сьомої вечора в садочку. Сьогодні я їх забрав. А так взагалі-то, хто вільний, той забирає. А ця Марина у котрій поїхала з дому? Та я ж не знаю. Ви у неї самі запитайте. Ходімо в будинок. Я навіть не уявляю собі, що тепер з моїми дітьми буде. Іра, а де Орлах? Сусідів опитує, свідків шукає. У пошуках свідків ми тоді опитали усіх сусідів, які на той момент були вдома. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Щоправда, ніхто з них не повідомив нам нічого цінного. Набагато продуктивнішою виявилася бесіда з ріднею загиблої. Хто міг бажати смерті вашій дружині? Останнім часом ми воювали з бандюками. За землю, яку нам пообіцяли, в райдержадміністрації. Ти вже повечеряв? Точно? Молодець. А що це за земля? Ми хотіли новий будинок собі побудувати. У нас же 10 дітей. Місця мало. От ми написали заяву в райдержадміністрацію. І що? У відділі землевпорядкування нам дали на вибір дві земельні ділянки. І дружині, і дітям більше сподобалася та, яка ближче до озера. Всі були дуже раді. Ми знайшли спонсорів, які погодилися нам допомогти. І поки готувалися документи на землю, ми почали привозити туди перші будівельні матеріали. А потім з'явилися бандюки. Почали тицяти якогось папірця, мовляв, що то їх земля. Так, діти, давайте швидше. Нам треба поговорити.
Марина Лучко, 30 років, рідна сестра вбитої Віри Мальцевої. Марина Сергіївна, а що тепер з нами буде? Знову до інтернату, так? Лізочко, все буде добре. Забирай малечу і пограйся з ними. Нехай не плачуть. Гаразд, малечо, ходімо мультики дивитися. Дякуємо, Марина Сергіївна. Павлику, Ларочку, ходімо. Марина, де ви були о 13-й, коли було скоєно вбивство? За дітьми в школу їздила. Але ж заняття закінчуються о 14-й. Ви поїхали так рано? Я ще за покупками їздила. Ви ж бачите, яка у нас сімейка. Чаю хочете? Не відмовлюся. І що було далі? Ми з Вірою одразу звернулися в райдержадміністрацію. А там сказали, що це прикре непорозуміння. І що ця земля належить фірмі «Еліта». Потім ми з Вірою звернулися на телебачення, до журналістів. Віра з дітьми навіть виходила на пікетування. Ось тут можете про нас почитати. На телебаченні теж. Про нас сюжети були. І що? Був результат? Ну, а як же? Привіт, Віра! Що вам потрібно? Ви хто такі? Слухай сюди, тітко. Якщо не відмовишся від землі, ми твій курятник спалимо. А тебе разом з тими виродками на тій ділянці поховаємо. Зрозуміло? Ти мене не лякай, я тебе не боюся. І на вас управа знайдеться. Та ти борзо. А ну, бик, розберися. А, ти допоможіть! Віра! Допоможіть! Віра! Вітя! Вітя! А ну, припиніть, бо вб'ю, гади! Вірочка, ну чому ж ти на машині не поїхала? Яка машина? Ти ж знаєш, що грошей так немає. А коли це було? Десь півтора тижні тому. До міліції зверталися? Та зверталися. Навіть заяву написали. Але й тільки. У справі про вбивство матері 10 дітей з'явився перший підозрюваний – директор фірми «Еліта» Василь Горянін. У нас була підстава припускати, що він міг скоїти вбивство Віри Мальцевої або найняти когось для цього. Ми уважно вивчили інформацію про нього і з'ясували – у нього злочинне минуле. У нас з'явилася законна підстава взяти підозрюваного в розробку. Але незабаром виявилося, що не тільки в Горяніна міг бути мотив бажати смерті Вірі. Ось що вам хотіла розповісти. Вірочку міг бити колишній хлопець однієї нашої вихованки, Лідочки. Вона загинула 3 місяці тому. Загинула? Ой, покінчила життя самогубством. Наковталась пігулок. Фатальне кохання. Що це означає «фатальне кохання»? Лідочка закохалась в місцевого хлопця. Він на вигляд як бандит. Чому ви так вирішили? Машина дорога, накачаний увесь. Віра і Віктор взагалі були проти, щоб вони зустрічалися. Лідочка була ще неповнолітня. Ну, бідолашно, її геть зірвало дах. А де я можу знайти цього хлопця? Де знайти, не знаю. Але він щоранку приносить на могилу до Лідочки троянди. Уявляєте?
Ми отримали висновок дактилоскопічної експертизи. На знаряді вбивця, яке було знайдено в машині Віри Мальцевої, було виявлено відбитки пальців лише її чоловіка. Але, перевіривши його алібі, ми встановили, що він справді був на роботі в момент загибелі своєї дружини. Це підтвердили усі співробітники офісу, де працював Віктор. Також ми перевірили алібі сестри загиблої Марини. Учителі школи, де навчалися молодші прийомні діти Віктора і Віри, побачили пані Лучко у школі рівно о 14 годині. Де вона була 2 години після виходу з дому, треба було ще встановити. Також ми завітали до офісу фірми «Еліта», яка претендувала на землю, виділену багатодітній родині. 2007 рік. У Києві вбито Віру Мальцеву. Жінка ростила 9 прийомних дітей. На місці злочину в автомобілі загиблої криміналіст знаходить знаряддя вбивства – столярне шило. Мальцеву пограбували, зірвавши з тіла коштовності. Однак слідчі розуміють, що вбивця міг намагатися пустити їх хибним шляхом. І зібрана інформація це припущення частково підтверджує. Виявляється, в родини Мальцевих бізнесмен-забудовник намагався відібрати землю, виділену для будівництва дитячого будинку сімейного типу. На Віру навіть скоїли напад. Директора будівельної фірми беруть в розробку і вирішують допитати. Куди зібралися, пане Горянін? А ви пробачте, хто? Василь Горянін, 42 роки, бізнесмен, підозрюваний. Ми з головного слідчого управління. То куди ви збираєтесь? Тут енергетично несприятливе місце. Екстрасенс сказав негайно з'їхати. А екстрасенс вам часом не сказав, що образа сиріт і вбивство їхньої прийомної матері дуже сильно псує карму? Так, давайте одразу вам відповім. Вашу мати Терезу із рідного дому я не вбивав. Мені це ні для чого. А шмат землі біля озера, яке ви намагалися віджати у сиріт, хіба це не привід для вбивства? А той шмат землі біля озера мені вже і на Шарон не потрібен. Та ви що? А навіщо ж ви тоді побили Віру біля її власного будинку? Обіцяли спалити рідний дім, а її разом з дітьми зарити. А ось тепер вона мертва. Як ви це поясните? Ну, це ще треба довести. Доведемо, не хвилюйтеся. Чоловік убитої Мальцевої дуже добре вас запам'ятав. Та горіти у пеклі, ті ваші тітці. У мене через ту землю джип дорогущий згорів. Проводку замкнув. 200 штук баксів коту під хвіст. І ще контракт на 500 тисяч. Просто зірвався. А позавчора від мене дружина пішла. Просто так. Зібрала речі і, нічого не пояснивши, гудбай. Ну, я до екстрасенса. Він каже, у мене карма погана. Треба її чистити. Чому вам тепер не потрібна ділянка землі біля озера? Там енергетика погана. Фахівці із рамками побігли і виявили, що там був старий цвинтар. А навколо мертва зона. А у мене спа-комплекс, клієнти. Тому цей шмат землі біля озера мені вже до дупи. До речі, я купив собі іншу ділянку з іншого боку озера. От, сьогодні підписав вже контракт. І як ви тільки все встигаєте, пане Горянін? Вовка ноги готують. Хтось може підтвердити ваші слова? В земельному відділі є моя відмова. Я ще 4 дні тому написав. І ще ось. $200 000? Ви розумієте, пане Горянін, що за дачу хабара і за підозру у вбивстві власниці рідного дому я вас за грати запротурю аж бігом? Ви що, з глузду з'їхали? Який хабар? Я підготував цей чек ще позавчора для дітей рідного дому. Благодійний внесок на будівництво. От і скажіть, навіщо мені було її вбивати? Невже гріхи замолюєте? Плюсики в карму заробляє. Ми перевірили інформацію щодо так званого спору з приводу земельної ділянки. З'ясували, сім'я Мальцевих подавала до районної адміністрації документи на землю під будівництво.
Зрештою, це питання вирішилося позитивно, але адміністрація не встигла повідомити цю інформацію сім'ї. Також ми продовжували пошуки Юрія Кравченка, через якого вчинила самогубство Ліда Анісімова, одна з вихованок дитячого будинку. З'ясували, Юрій працює охоронцем в одного з бізнесменів. І вони разом виїхали у відрядження за межі Києва. І поки ми розробляли план заходів, у цей час сталася подія, яка кардинально змінила хід розслідування. Виходить, Горянин ні до чого. Виходить, що так. Макаров слухає. Ага. Пропустіть. Сусідка Мальцевих прийшла. Каже, що має важливу інформацію. Так я ж усіх сусідів обійшов. Виходить, що не всіх. Халтури, Шарлов. Мене звати Людмила Журавель. Прошу, сідайте. І що ви хотіли? Ой, як шкода, Віру Сергіївну. Така чудова жінка була. Дітей любила. І всі дітки гарненькі, доглянуті, як квіточки. Та взагалі чудова родина. Не кожен може полюбити чужих дітей. Ви нам хотіли щось розповісти, пані Людмила? Так, це було 2 дні тому. Точно, в понеділок. Я саме з магазину поверталася. Ларочко, доню, йди до мене. Це я, твоя мама. Я тобі гостинці принесла. Доню, швидко йди на дорогу. Іди, не бійся. Іди до мене, доню. Іди сюди швидше. Яка ти вже доросла в мене стала. Це я, твоя мама. Ти не пам'ятаєш? А як ми жили з тобою, пам'ятаєш? Разом? Ні. Ти все згадаєш. Я обіцяю, ти все згадаєш. Тільки пішли зі мною. Пішли додому. Йдемо швидше. Ларочко! Доню, швидше. Боже, донечко! Куди витягнути мою дитину? Чекайте! Швидше! Чекайте, я кажу. Це моя дитина, а ти в мене її вкрала. Відпустіть негайно. Чуєте? Я викличу зараз міліцію, ви знову опинитесь за ґратами. Ах, ти паскуда. Послухай мене. Я від дитини ніколи не відмовлюся. А якщо ти станеш мені на заваді, то я тебе вб'ю, ти зрозуміла? Ідіть, ідіть вже. Доброго дня вам, сусідко. І вам, Людмила Петрівна. А в день вбивства, коли я йшла до лікаря, я знову бачила цю алкоголічку. Вона вишталась біля паркану Мальцевих. Щось там нишпорила, виглядала. А о котрій це було? Приблизно о 12-й годині. Дякуємо, пані Людмило. А я з лікарні до Куми зайшла, а потім заночувала в неї. Зранку дізналася сьогодні, що горе таке сталося, і хутко до вас. Дякуємо, пані Людмило. Сергій вас проведе. Не потрібно. Я сюди дорогу знайшла, то якось і назад повернуся. Треба знайти адресу цієї горе-матері. Ми маємо відпрацювати кожну версію. У відділі опіки та піклування ми дізналися адресу Катерини Бойчук, біологічної матері Лариси, вихованки дитячого будинку «Рідний дім». А ще ми дізналися, що жінка відсиділа 4 роки за ґратами за крадіжку і розбій. Ми не виключали, що колишня ув'язнена Бойчук могла убити Віру Мальцеву, оскільки та перешкоджала їй бачитися з дочкою. На користь цієї версії свідчив і вибір знаряддя вбивства – шило. За які гроші банкет? За свої. Маю право начальнику. Катерина Бойчук, 36 років, колишня засуджена, підозрювана. А може частину прикрас вбитої Віри Мальцевої продали? Яку ще прикрас? Якої ще Мальцевої? Орлова, глянь кімнату. Не дозволю. Сядь. Тебе ніхто питати не буде.
У нас є ордер на обшук. Не маєте права. Маємо. Ви підозрюєтесь у вбивстві Віри Мальцевої, прийомної матері вашої біологічної доньки. Верочки? Так. Вас бачили біля будинку Мальцевих за годину до вбивства Віри Сергіївни, власниці дитячого будинку. Що ви там робили 20 лютого о 12? Так я Ларочку приходила перевідати. Звідки у вас прикраси вбитої? Які ще прикраси? Я їх взагалі перший раз бачу. Ви затримані за підозрою вбивства Віри Мальцевої. Робив прикраси на експертизу. Гаразд. Начальнику, ну я не... Я не вбивала. Пиши, як все було. Як приходила до будинку Мальцевих. Як погрожувала Вірі Сергіївні. І як врешті-решт вбила її. Що? Да я нікого не вбивала, я клянуся! Звідки гроші? На дорогу горілку, на дешеву закуску? Нам у відділі опіки і піклування сказали, що ти після того, як вийшла з тюрми, ніде не працюєш. Так я влаштувалася. Куди, якщо не секрет? Так у третє трамвайне депо контролером. Ви перевірте. Я ж нове життя хочу розпочати. Я хочу Ларочку забрати. Я нікого не вбивала. Це ще нічого не значить. Звідки у вас взялися прикраси убитої Віри Мальцевої? Я не знаю. Ну, можливо, мені їх хтось підкинув. Хто, наприклад? Ну, я не знаю. Сергію, виведи затримано. Нехай побуде у камері. Може, щось згадає. Ні, я не хочу до тюрми. Я не хочу, ні, я нікого не вбивала. Ні, я не вбивала нікого. Ну, якщо її ДНК немає на прикрасах, то... Скоріше за все, Катерина була в рукавичках. Вбивця, може, і був в рукавичках. Чи була в рукавичках? Нехай так. Але це була не Катерина. Чому ви так впевнені, товаришу полковнику? Вбивця наніс удари Мальцевій правою рукою. А Катерина, якщо ти уважна, шульга. Ручку вона впевнено тримала лівою рукою. А звідки тоді в неї вдома прикраси з'явилися? Треба розбиратися. Ми припустили, Катерина Бойчук могла завдати Вірі Мальцевій ударів правою рукою для того, щоб відвести від себе підозри. Для перевірки версії нам треба було провести слідчий експеримент. На той час із відрядження повернувся Юрій Кравченко, коханий Ліди, вихованки дитячого будинку «Рідний дім». Нам необхідно було його допитати, оскільки сестра загиблої Віри Мальцевої, Марина, стверджувала, що в Юрія міг бути мотив позбутися Віри. Доброго дня. Ви Юрій Кравченко? Так. А що вам потрібно? З головного слідчого управління. Де ви були 20 лютого з 12 до 17 години? На роботі. Спочатку дітей шефа зі школи забрав, потім гуртки, тренування у дітей. Можете перевірити? Перевіримо. У нас є свідки, які стверджують, що на похованні Ліди ви погрожували поквитатися з її прийомними батьками. І от Віра Сергіївна Мальцева мертва. То що, ви вирішили, що це я її вбив? Ні. А от начистити цим горе-батькам пику дуже хотілося б. Що ви маєте на увазі? Ця Віра продала Ліду якомусь іноземцю. Поясніть. Ну як це ще можна пояснити? Коли якийсь іноземець дав гроші і сказав, що почекає, поки Лідочці виповниться 18 років. А звідки ви про це знаєте? Та Ліда мені сама розказувала про все.
Я просив її тікати зі мною, але вона не змогла. Її закрили в кімнаті і не випускали. Через те вона і наковталася пігулок. Хтось це може підтвердити? Тепер уже ніхто. Хоча, чекайте, Лідочка казала, що тоді ще Марина була, сестра Віри Сергіївни. Запитайте у неї. До речі, думаю, двох старших дівчат вони вже так видали заміж. Запитаємо. І алібі ваше перевіримо. Поки йде слідство, міста не покидайте. Та добре. Слухай, чого ми його одразу не затримали? Він же міг про все це збрехати. Послухай, якби це він скоїв вбивство, то вже сьогодні ми б його на цвинтарі не застали. А він продовжує ходити на могилу коханої дівчини і нічого не боїться. Ну, Чернявська, сама будеш пояснювати поконнику, якщо помилилася. Так, поїхали до Марини, запитаємо в неї про цього іноземця. Так вона тобі все і розкаже. І про те, що двоє дівчат з дитячого будинку Мальцевої вже вийшли заміж за іноземців, мені соціальні служби сказали. У гаражі власного маєтку вбивають матір дев'ятьох прийомних дітей Віру Мальцеву. Знаряддя вбивства – столярне шило. Першим під підозру потрапляє забудовник, який претендував на земельну ділянку, що виділили Мальцевим під будівництво нового будинку для сім'ї. Та попри сумнівну репутацію, до вбивства він виявляється непричетним. Свідки стверджують, що незадовго до трагедії невідома жінка намагалася викрасти у Мальцевих одну з дівчаток. Детективи встановлюють її особу. Це біологічна мати однієї з вихованок. Жінка саме вийшла з колонії, де відбувала покарання за крадіжку та розбій. Під час обшуку в квартирі підозрюваної виявляють прикраси вбитої. Вона стверджує, що їх їй підкинули. Також детективи з'ясовують, що двох вихованок сім'ї нібито продали заміж за кордон. Інформацію вирішують перевірити в сестри вбитої. Ідіотка, хоч слово скажеш, сильно пожалкуєш. Я сама знаю, що робити. Де дорослі? Татко з тітком Мариною кудись поїхали. Оксана Черненко, 17 років, вихованка дитячого будинку сімейного типу «Рідний дім». І ви що, вирішили розбірки влаштувати? Хто з вас хотів щось розказати? Я хотіла. Ліза Прокопенко, 16 років, вихованка дитячого будинку сімейного типу «Рідний дім». Замовкни! Сильно пошкодуєш. Орло, виведи їх всіх. Добре. Забирай. І проконтролюй, щоб діти заспокоїлися. Добре. Сідай. Ну, розказуй. Я чула, як Костик погрожував мамі Вірі. Казав, якщо продаси квартиру, гірше буде. А хто такий Костик? Це рідний син мам Віри та татка. А Оксана тут до чого? Та вона закохана у нього як кішка. Ми разом усе це чули. Я сказала, що розкажу усе міліції. Вона почала битися. Коли це було? За кілька днів до того, як померла мама Віра. А Костик був у будинку, коли мама Віра померла? Він ночував у нас, а зранку поїхав на заняття. У сім'ях, які, маючи власних дітей, беруть до себе ще й прийомних, часто-густо виникають конфлікти. Семенець Андрій Вікторович – старший психолог головного управління МВС України в місті Києві. Головний спеціаліст відділу Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. За таких обставин біологічні діти іноді відчувають нестачу уваги до себе. Їм здається, що сироти, якими опікуються батьки, забирають батьківську любов, яка в їхньому розумінні мала б в повній мірі належати саме їм. У нашій же історії до проблем психологічного дискомфорту додалися й майнові претензії. І це могло підштовхнути рідного сина сім'ї Мальцевих до злочинних дій.
чому мене затримали. Костянтин Мальцев, 19 років, рідний син убитої Віри Мальцевої. Ми підозрюємо, що саме ви могли вбити свою матір. Що? Мамо? Я? Це ви здуріли? У нас свідки є, які чули, як ви їй погрожували. Мовляв, якщо продасть квартиру, то дуже сильно пошкодує. Ну, було таке. Але я не вбивав її. Де ви були 20 лютого з 12 до 17? На заняттях в університеті. Перевірте. Перевіримо. А що то за квартира? Бабусина. А мама намовляла тітка Марина, щоб вона її продала. А бабуся, коли ще жива була, казала, що квартира моя буде. Ви з батьками жили? Ні, в гуртожитку. Хіба в тому дурдомі можна було нормально жити? От мені й потрібна була моя квартира. А чому ж ви не чували у батьків, коли сталося вбивство? Приїхав їх побачити. Батько гроші обіцяв дати. А потім на автобус не встиг, ось і заночував. А що тут такого? Я, між іншим, їхній рідний син. Навіщо тітці Марині потрібні були гроші? Та не знаю. Мама казала, що вона бізнес якийсь свій хотіла. Не знаю. Макаров, слухай. Гаразд. Там затримана Байчук, щось згадала, на допит проситься. Сергію, виведи затриманого та приведи сюди Байчук. Ну, поки ми будемо перевіряти твоє алібі, поживеш ще й у нас трохи. Давай. Чого це? Ти затриманий на 72 години до з'ясування усіх обставин справи. Та ні, не схоже він на вбивцю. Алібі все покаже. Я згадала, згадала. 21-го до мене дівчина приходила з Київенерго. Ну, перевірити показники лічильників. То, може, вона мені ті прикраси і підкинула. А що ви так добре дату запам'ятали? Ну, 20-го я отримала перший аванс. А на наступний день мала вихідний. То десь о 4-й подзвонили в двері Київенерго. Ну, я відчинила. А потім та дівчина попросила водички попити. Ну, і поки я бігала на кухню, то, може, вона тоді підкинула мені ті прикраси. А як вона виглядала? Та як, звичайно. У модній курці. Яскравим шарфом замотана. А ще окуляри в неї були такі, ну, некрасиві. Якого віку вона була? Та я ж кажу, ну, як дівчина. А де та склянка, з якою вона пила? Склянка? Та, мабуть, у кімнаті. Я ж навіть і не встигла посуд помити. Клянку потрібно вилучити на експертизу. Ми перевірили слова Костянтина Мальцева. Його алібі підтвердилося. На момент убивства матері він був на заняттях в університеті. А ось запит у «Київенерго» дав несподіваний результат. 21 лютого перевірку показників лічильників за адресою, де проживала Катерина Бойчук, не проводили. Ми не виключали. Катерина могла сказати нам неправду. Але під опис дівчини, яка зі слів Катерини приходила перевіряти її лічильник, дуже підходила одна з вихованок дитячого будинку. Нам треба було з нею поспілкуватися. Я дав тобі 5000 баксів. Де товар? Майк, послухай, я ж не винна, що все так сталося. Треба трохи почекати. А я стомився чекати. Даю тобі 3 дні. Ну де я тобі ті чортові бакси? Ну, а? Віра все забрала. А це не моя проблема. Мені потрібен товар чи бакси? Ну буде. Буде тобі товар. І найкраще. Тільки дай мені все розрулити. Здається, це іноземець. Ти плютала мене в цей щит. Тобі відвечати. Цікаво, про який товар він говорить. Ми зараз дізнаємося. Шановний, ми з міліції. Маємо поставити вам кілька запитань. Я громадянин Америки. Я не буду розмовляти з українськими копами без мого адвоката. Майк Колінс, 40 років, бізнесмен. Ось його телефон.
Можливо, це той самий іноземець, про якого Юрій казав. Кавалер померлої Лідочки. Пам'ятаєш, він про якісь гроші розповідав? У мене вже голова обертом від цієї сімейки. Пішли. Марино, ми маємо кілька запитань до вас і до однієї з ваших вихованок. Хто саме вас цікавить? Спочатку з вами поговоримо. Я слухаю вас. Що то був за чоловік, з яким ви говорили у дворі, і про які долари йшлося? Тьоть Марин, що це? Оксаночко, заспокойся. Це правда? Аню вбив чоловік? Це та сама Оксана, з якою ми хотіли поговорити. Зачекай, спочатку треба зрозуміти, що взагалі відбувається. Оксаночко, де ти це взяла? Я прибирала у мами Віри в кімнаті. Вона ж завжди любила, коли чисто. І знайшла це у її шухлядці. Оксано, заспокойся, може це неправда. Я спочатку теж так подумала. Потім знайшлася все на Фейсбуці. Найбільша соціальна мережа у світі – Facebook – була заснована 4 лютого 2004 року Марком Цукербергом та його сусідами по кімнаті під час навчання у Гарвардському університеті. Спочатку веб-сайт був доступний тільки для студентів Гарвардського університету. Потім реєстрацію відкрили для інших університетів Бостона, а згодом і для студентів будь-яких навчальних закладів США. З вересня 2006 року сайт став доступний для всіх користувачів інтернету у віці від 16 років. А з 2007 року до цієї мережі приєдналися й українці. У нашій історії слідчим удалося розкрити кривавий злочин, зокрема, за допомогою мережі Facebook. Оксано, ти спілкувалася зі своєю сестрою? Так, на Фейсбуці. Вона вам щось розповідала про своє життя? Майже нічого. А потім зв'язок обірвався. Я їй писала 100 разів, а вона не відповідала. А потім мою сторінку було заблоковано. Марино, де сестра Оксани познайомилася зі своїм чоловіком? Я не знаю. Це неправда! Це ви його додому привели і змусили, щоб Анька за нього заміж вийшла! Ах ти ж погань! Та як ти смієш так брехати? Я не брешу, це правда! Припиніть негайно. Оксана, де ти була 21 лютого о 16-й? Я після коледжу пішла додому. Не бреши! В цей час тебе вдома не було. Слухай, а може це ти мою сестру вбила, а? Щоб за свою помститись. А тепер цю виставу перед міліцією влаштувала. Ти ж у нас ще та актриса. Хто вбивця, покаже слідство. Орло, обох до управління. Після того, як у розслідуванні справи про вбивство Віри Мальцевої з'являються нові обставини, пов'язані з іноземцями, детективи дають запит до шлюбної агенції. Слідчим важливо було зрозуміти, як заморські кавалери знайшли своїх обранець у дитячому будинку Віри Мальцевої. І одержана відповідь шокувала. Що за бізнес ви влаштували з іноземцями? Це не я. Це Віра все придумала. Це вона продавала іноземцям, збочинцям, вихованок свого дитячого будинку. Навіщо ви вбили свою сестру? Що? Я нікого не вбивала. Це ми знайшли у смітнику неподалік вашого будинку. Дякувати комунальним службам, які працюють нерегулярно. Що це? А хіба не впізнаєте?
Це саме ті рукавички, які ви вдягали, коли вбивали свою сестру. Це підтвердила ДНК-експертиза. А потім ви підкинули прикраси, які зірвали з трупа, в квартиру матері Ларочки Бойчук. На склянці виявили саме ваші пальчики, а не Оксани, якою ви майстерно прикинулися. Отже, розповідайте, як це було. Гаразд, я розкажу. Так, це я вбила це чудовисько. Віра продавала наших дівчат іноземцям-збочинцям. А ще вона домовилась якоюсь шлюбною агенцією і хотіла поставити справу на потік. Я не могла це допустити. Ні, Марино. В якості свахи до шлюбної агенції «Щасливе життя» приходили саме ви. Вас упізнали по фото. І гроші Марину брали саме ви, а не Віра. По 20 тисяч доларів за кожну дівчину. А знаєте, колеги, чому так дорого? Дівчата в нас гарні. Ну, це само собою. Клієнти були специфічні. Всі вказували в окремих умовах, що воліють садомазо. І тепер ці дівчата мертві. І Ганна, і Валентина, яку взагалі знайшли на смітнику з вилученими органами. Я розкажу. Та дурепа, Віра, побачила труп Ані в інтернеті і почала дізнаватись про долю Валі. А коли дізналась, що її на органи розібрали, почала погрожувати мені, що здасть в міліцію. Це ж я їх познайомила. Я не могла цього допустити. За вбивство рідної сестри Віри Мальцевої, доведення до самогубства вихованки дитячого будинку Лідії Анісімової, причетність до шахрайських схем торгівлі людьми, унаслідок чого загинули ще дві колишні вихованки дитячого будинку, Марина Лучко дістала 18 років позбавлення волі. Детективи намагалися зв'язатися з адвокатом Майка Колінза, щоб допитати його як свідка. Але з'ясувалося, що він негайно вилетів до Америки. В Україну більше не повертався. Тіла Ганни Черненко та Валентини Працюк були перевезені на батьківщину і поховані на міському кладовищі. Інші діти дитячого будинку «Рідний дім» були передані під опіку іншій сім'ї. Віктор Мальцев так більше й не одружився. Через 5 років він помер від інфаркту. Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.